Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Цікаве життя в селі. Я Людмила. У нас липень місяць, і я у відпустці і радую своїх домашнім чимсь смачненьким. Сьогодні буду готувати піцу на сковорідці. Цю піцу для себе готуємо. Для гостей, можливо, і не можна її подати, але смакувати вдома самим дуже в самий час. Для цього я беру миску. У миску збиваємо одне, бачите, охолоджене яйце. Он яке яйце, навіть 2 жовтки в ньому. Таке гарне в кишені купували. Беремо потім 5 столових ложок майонезу. Майонез звичайний у мене. 1, 2, 3, 4 і 5. Так, і 5 столових ложок муки. Мука. 1, 2, 3, 4, 5. Так, і чуть-чуть щепотку солі. Ось так. Бачите, щепочку. Взяли і всипали. Тепер можна ще одну. Отак, 2 даже щепотки солі беремо. І тепер беремо вінчик і збиваємо. Так, вінчиком. Такий в мене звичайний, дерев'яний. І вінчиком все це перемішуємо і збиваємо. Ось так. Тісто повинно таке бути, знаєте, не густе. Якщо буде густе, то його трошки розведу кип'ятком. Я бачу, що вже я, бачите, ляцькувато вкинула. Так. Гарно вимішуємо. Муки навіть можна і трошки менше без гірки. Ну так, дивіться, бачите, яке в мене тісто. Ловко треба вимішувати. Ні. Ловко тісто я вимісила, а тепер... Так, друзі, ніби в мене тісто, ніби й густувате, але я чуть-чуточку так, бачите, крутий кип'яток. Чуть-чуть добавлю водички гарячої, крутого кип'ятка. І зараз ось так розмішаю. Тим часом, поки в мене грівся кип'яток, так, ніби ще треба трошки. Ще треба рідшеньки. Ось так. Беремо велику сковорідку, пательню. Велику. Щоб наше тісто було всього тонесеньким. І поставила я вже на вогонь, щоб плитка нагрівалася. Так, друзі, погляньте, ось у мене така велика сковорідка, на ній є олія і висипаємо тісто. Вже на розігріту сковорідку, ось такої консистенції воно повинно бути. Обов'язково зараз розрівнюємо, так гарно, щоб якнайтоншим слоєм лягло. Так. Вишкрябуємо все, що залишилося в мисці.
прижарюємо. Ось так. Розрівнюємо. Так. Накриємо трішечки кришечкою, щоб підтушилося. Поки там печеться наше тісто, ми беремо зелень. Бачите, зелень, я ось так поставлю. В неї додаємо кетчуп чилі. Так, небагато, щоб була перчинка. Та кетчуп до шашлику. Також небагато, трошечки додаємо. Так. І додаємо також трішечки майонезу. Ось так. І все перемішуємо. А тим часом поглядаємо, що у нас тут на сковороді. Так. Ні, ще рано, хай припікається. Ось так накриємо. Беремо вилочку і все це вилочкою змішуємо. Ось так. Зелень, кетчуп та майонез. Так, можна трошечки майонезу додати, щоб було рідше. Так, поки печеться, ми вимішуємо. Так, ніби готове. Так, подивіться на тісто. Нам його потрібно буде перевернути. Обов'язково. Для цього я дерев'яну лопатку зараз та щипці візьму. Якось будемо перевертати. Так, раз. І перевернули. Бачите? Тепер висипаємо зверху все, що ми намісили. Кетчуп, майонез та зелень. І розгладжуємо. Так, огонь трошки до 4 зменшую. Ось так. Розгладили. Так, ловко-ловко до самого краю намазуємо. Потім трішечки цибульки. Трішечки ось так. Ну що, за піца без цибулі. Я люблю таку. То й покладу. Так. Потім 2 сосисочки нарізані. Викладаємо. Так, поки я зніму з огню, а то пережариться тісто. Бачите, не встигаю. Так, ловко викладаю.
Видно вам? Видно, як я викладаю. Зверху ще помідорчика покладемо та затремо сиром. Ось так. Так, помідорчик. Помідорчик покладемо. Помідорчика небагато, хто скільки любить. Та затираємо обов'язково сиром. Обов'язково. Що ж то за піца, якщо вона без сиру? Беремо терку, натираємо сир. Так. Закриваємо кришкою і ставимо на вогонь, поки у нас не розтане, сир. Так, погляньте. Бачите, вже розстав наш сир, і ми будемо зараз знімати піцу. Так. Перекладемо її. Ось так, ось таким звичайним способом. Перекладемо її на таріль. Так, піцу я вже порізала. На аромат позбігалися діти. І Андрійко мене просить. Йому шматочок без помідорів. Ой-ой-ой, який він гарячий. Якось треба мені ось так. Без помідорів, бачите, ось так. Ось такий смачний. Готуйте з любов'ю. За 5 хвилин смачного!